Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Всім слухачам і глядачам Суспільного наші вітання. Вітаємо, друзі. Олександр Пашненко, Юлія Коробець, телерадіопроєкт «Між нами» разом із вами. Долучайтесь до нашого офіційного сайту zp.suspilne.media, до ютуб-каналу «Суспільне Запоріжжя» і до хвиль Українського радіо Запоріжжя. Друзі, сьогодні будемо говорити в рамках толоки, яка триває з 13 до 23 серпня, толока 2020. Будемо говорити про літературну критику. Чи є місце літературній критиці в Україні? Хто такі літературні критики? Наскільки вони об'єктивні чи суб'єктивні? Про це та інше і з нашим гостем. Євгеній Стасіневич, літературний критик, літературознавець і радіоведучий, у нас сьогодні в гостях. Раді вітати. Привіт, колеги, привіт, Запоріжжя. В Європі та Америці літературні критики можуть як підняти твір письменника до топових місць у чартах, так і, скажімо так, потопити автора. Наскільки розвинена критика літературна в Україні? Ви знаєте, я би хотів, щоб так було, як ви говорите, але воно вже і в Америці не так. Насправді, золоті часи критики пройшли. Оце потрапляння в певні списки, воно може додати балів, але загалом не аж так впливає на продажі і наклади. Мічіко Какутані, ця легендарна критикиня, вона вже перестала писати, але і вона в останні десятиліття не могла зробити з ноунейма, значить, суперпопулярного автора чи авторку. Тому і в світі вже не так, як було, скажімо, в 70-х, 60-х. Ну, а в Україні й поготів, і, напевно, це добре. Було б зле, якби одна людина, ще й, значить, виходячи з якоїсь злої волі, могла б когось або змішати з багнюкою, або за кумівство, значить, вивищити. Не було тут такого, не було в 2000-ні роки, хоча і тоді критики вистачало. Не було такого насправді і в 20-ті, коли точилася ця літературна дискусія, коли пише Хвильовий, пише Зеров. Словом, критики у нас були і є, а от такої всемогутності критиківської нема. І слава Богу, я думаю. Чи багато критиків? І, власне, чи потрібно їм, ось нам, їх так багато? Чи вистачить так, десятка? Коли так багато, це скільки ви маєте на увазі? От ви одною рукою потрясаєте, це десь стільки у нас і є. Я хотів би дізнатися, ну, приблизно чисельність. Ну, от приблизно одна рука. П'ятеро. П'ятеро? Так, напевно. Ну, для України достатньо? Тут питання, їх, напевно, є з десяток. Просто хто менше пише, хто більше, хто давніше, хто нещодавно. Окей, п'ятеро це було, може, якісь роки тому. Зараз там є такий ресурс Читому, у нього наростає молоде покоління. Я там мав можливість попрацювати редактором відділу критики. Ну, з десяток є. Чи це досить? Та можна було б і більше. Наскільки більше? Не набагато більше. Питання, де вони будуть публікуватися. Питання майданчиків. Бо у нас така ситуація, що є ресурси типу Літакцент, типу Читомо, типу Барабука, простір дитячої книжки. Але це таке гетто, розумієте? Добре, що у нас є ці ресурси, але це по-своєму гетто. Літературна критика має жити на широких майданчиках. Тобто, по-хорошому, будь-який такий інтернет-портал, який себе поважає, мав би мати, у нього могло би бути, якщо виходити з хорошої картинки, хороший відділ критики, хороший відділ різної критики, кінокритики, театральної критики, музичної критики. У нас такий відділ більш-менш робить одна Даша Бадьор на LBUA. Там є якийсь пристойний відділ критики, куди не зле і не соромно постійно зазирати. Ніхто інший не має відділу культури навіть. Не стільки хоче, критики, чи не стільки потрібно культури. Це якісь сполучні такі посудини. Знаєте, ну, воно в принципі може і збирати менше переглядів, ніж новини про вірус, про економіку, про зміну голови Нацбанку. Це зрозуміло, але й не треба від культури вимагати клікбейту. Тому це такі речі, які могли бути б іміджевими певний час, які треба підтримувати, а не за дефолтом проганяти, типу, ну, залишаться якісь гроші там, то може на гонорари оцим бурлакам роздамо. Тому ось як би мало би виглядати не тільки гетто, але й побудування на усіх цих
платформах, які ви читаєте як новинні, але ви точно там не натрапляєте на кінорецензії, на книжкові рецензії, на рецензії, коли ви бачили останню рецензію на музичний альбом десь. Да? Ось питання от в цій інфраструктурі. Ігор, цікавиться, пане Євгенію, сенс роботи критика взагалі і чим критик відрізняється від оглядача? Спасибі. Сенс тут кожен сам собі буде видобувати. Сенс змінний насправді. Він і людський сенс змінний, і сенс професії критика змінний. Часи Білінського 19 століття – це одна історія. Там справді критик, він цар і бог, який може потопити. Але це 19 століття, боже, це так давно. Вже в 20-ті роки все змінюється, і вже наш могутній критик міжвоєнного Львова Михайло Рудницький вже навряд чи міг когось зарізати, і коли він пише навіть некомпліментарні речі, заслужено некомпліментарні речі, там і про Ларису Петрівну Косач, і про Франка, ну, дозволяє собі їх критикувати, нікого це не похитне в переконаннях читацьких, розумієте? Ну, а зараз критик з того, хто, може, там розмічав раніше поле, знаєте, вказував на якісь тенденції, все більше перетворюється на таку фільтраційну систему, бо книжок чимало достобіся насправді, ринок наповнюється, і теж, слава Богу, хтось має це читати, часто шлак, десь щось несподівано добре трапиться, а ти не чекав. І потім давати своїй аудиторії це вже на розсуд. Ось приблизно, напевно, критик більше дрейфує до фільтраційної системи, але певним дороговказом на рівні якихось трендів я би хотів його ще мислити. Так? Ну, себе я хотів би мислити, але то таке ж. Чим відрізняється оглядач від критика? Тут ще є літературознавець. Просто літературознавець – це академічна така історія. Оглядачі і критики, вони говорять не на цех, говорять на аудиторію. Тобто це вже виключає пташину мову. Нас це ті, хто нам фактично платять гроші. Ну, читачі, бо вони приходять на ресурс, створюють ці перегляди і є нашою аудиторією. Тому ми працюємо на них, а не на головного редактора сайту. І оглядач це все-таки це міра глибини аналізу, якщо хочете. Все-таки критика вона глибше. Тому оглядач це щось поверховіше. Я не кажу, що це там 1000 знаків на книжку, бо можна і за 1000 знаків встигнути написати ого-го. Є приклади. Але питання в глибині рефлексії. Оглядач він оглядає. Критика це не критиканство, це все-таки пірнання кудись туди, ближче до якихось русл таких внутрішніх. Вікова категорія якось впливає на критику? Ви зазначали, якщо візьмемо 10 критиків літературних в Україні, серед них ви зазначали, що і молоді. Ось молодь. Вона, можливо, по-іншому вже сприймає літературу. Та переважно я й говорю зараз про молодих, бо ті старші, які писали на початку 2000-х, типу Костянтина Родика з книжником рев'ю, він пішов зараз робити премію свою, ну і давно її робить оцю книга року, рейтинг книга року. Андрій Бондарн перестав писати, Михайло Бриних перестав писати, Євгенія Кононенко більше видрукувалася, ну тепер вона більше повноцінна літераторка. Молодші, я говорю про цих 10-х, це молодші, і з них хіба одна Ганна Улюра старша від мене, то мені 33, їй більше, а ще там 5-7 людей, які молодші від мене, їм до 30. Тобто це молода така поросль і теж, і втретє, слава Богу, що вона... Тобто Україна читає. Це ми з чого будемо робити висновок? Що у нас є критики? Скільки? Ми б спитали, скільки їм платять за ці рецензії, тоді б зробили б інший висновок. Я не хочу ані демонізувати ситуацію, але зайвий раз не робити вигляд, що все дуже добре. Ну, все більш-менш, але є куди рости. Читає? Ну, читає. Навіть є якісь національні бестселери. Правда, давно їх не було. Останні національні бестселери – це ж 2010-ті роки, коли «Шкляр», «Чорний ворон», коли «Записки українського самошедшого». Це насправді дуже давно. Це вже майже 10 років пройшло від останніх художніх книжок, які виходили під 200 тисяч. Ну, це верхня планка, типу. Люко Дашвар продовжує ангажувати свою аудиторію, але я думаю, що це в скромніших уже межах. Тобто, її сьогоднішній оцей останній роман не такого розголосу, як там «Молоко з кров'ю» колись. Або «Мати все». Да, або «Мати все», але у того періоду. Словом, а нам потрібен національний бестселер, не тільки критикам, а нам потрібен, знаєте, бестселер, він завжди така точка зборки. Ну, видно, якщо книжка чіпляє або книжку купують 200 тисяч людей, навіть якщо вона погано написана, а так часто буває, бестселери, вони можуть бути паскудні цілком, але їх читають. Значить, вони зрезонували. І тут починається така археологія, а що ж там зрезонувало, який нерв чіпило.
І нам потрібен уже і від 14-го року 6 років пройшло від Революції Гідності, від початку війни на Сході. А нема у нас національного бестселеру? Ну, чекаємо. Не знаєте тематику, ось, яка дійсно може вплинути на українців? Як модно зараз говорити, зайти. Зайти. Це таке вангування, воно невдячне, але критики цим і займаються. Критики часто підставляються, бо я пишу, що ця книжка там з великою вірогідністю переживе 10 років. Вона не переживає, наприклад, 10 років. І ну це специфіка, це наша націнка, такий податок на актуальність. І тому говорити, що буде, можна піти від того, що не буде, скоріш за все. Оці 6 років показали, що тема війни не йде. Ну тому що вона довкола, її багато, вона і так невротизує. Навіть люди, які від неї відвертаються, вони так чи інак знаходяться побіля цього, і на них це тисне. Тому от я поки не вірю в бестселер, написаний поверх нашої війни. Не вірю. Не тому, що я не вірю, в принципі, в літературу українську, а тому, що бачу ці читацькі преференції. Тому це ні. Може бути ще сімейна сага. Така родинна історія в декілька поколінь. Це намагалося... А можливо, казки для дорослих? Можливо, хочеться відпочити, щось згадати, ким ми були в дитинстві, це свої мрії? Це вибаглива історія. Казки для дорослих. Казки, в принципі, вибаглива штука. Щоб написати хорошу казку, щоб діти не подумали, але що до них зверхнього звертаються, що якось так, значить, типу, похлопуючи, поплескуючи по плечу і кажучи, давай рости, малий. Щоб не було цього такої зверхності дорослої, це рідко. Це рідко. Вміти добре писати для дітей – це окремий талант, як і вміти комічно писати. Коли ми останні читали якусь смішну книжку? По-дерев'янськи, бо зна коли був. Це були не книжки, ну, а все-таки тексті. Це теж це не смішно, для всіх. Це смішно гомерично. Я іноді переслуховую це Василісою Горовною «Мужички», я просто до сих пір сміюся просто в голос. Але, Боже, це так цьому більше 20 років. Коли була смішна книжка, от правда? А це ж терапевтична історія, і під час війни особливо. У покійного Жолдока була спроба «Укри» написати таку «Енеїду на фронті», але вона така, ну, напівуспіх це був. Такий половинчастий. Тому казки для дорослих, Катя Калитко назвала так свою книжку, маленькі страшні казки, типу страшні казки. Це хороша книжка, вона премію BBC з нею виграла кілька років тому. Але от я би ще поставив на оцю родинну історію. Воно і в серіалах ще живе, як ми бачимо. Серіали – хороший замір того, що відбувається в суспільстві, в культурі. І Забужко написала родинну історію «Музей покинутих секретів», але це якраз не для всіх. Так, це кучеряво написано, це треба напружитись, це вимагає читацьких зусиль. А от таку легшу родинну історію теж цілком може на сторінок 500-600. Я вірю, що така книжка у нас в 2020-х роках може стати таким бестселером. А щодо теми коронавірусу? О, тема коронавірусу. Саме слово коронавірус людям вже не подобається. Бачите, намагаються навіть медіа говорити пандемія, то, сьо. От коронавірус, воно вже таке вірусне слово. Не зайде. Книжка художня. Та розумієте, тема не така велика насправді, ось в чому річ. Це ж коли ми 3 місяці сиділи, закрившись, ну хто закрившись, хто як, і збільшували в своєї стрічкою в Фейсбуці цю подію до неможливості, і часто не просто себе убезпечуючи, а й страшенно накручуючи просто, да? Це здалося просто зламом цивілізаційним, і що світ ніколи не буде іншим, світ такий, який раніше, насправді. Не знаю, хороша це новина чи ні, може він би мав би змінитися, цей світ наш, але він не змінився, і друга хвиля його теж не змінить. Хай вона буде, не буде восени, але вона його не змінить. Тому якісь книжки можуть спробують написати поверх коронавірусу, як з Брекзітом це трапилося. Алі Сміт написала непогану, навіть хорошу книжку, але вона не про Брекзіт, а історія кохання, вона там важливіша, ніж цей клоп брекзітівське. Джуліан Барнс написав таку паралель до Брекзіта, тільки з іншої епохи. І про коронавірус щось з'явиться, але... Не бачу і потенціалу драматургійного. Зараз не на часі.
Та не дуже на часі, просто, а що, про що писати? Ну, серіали хороші, класні повиходили, такі як Staged, оце на 6 серій постановне, такий серіал по 15 хвилин, як вони, британські актори в ізоляції самі сидять і, типу, от спілкуються через ці інтернет-платформи. По-моєму, вичерпна якась така історія. І серіали швидше це роблять. Проза, вона ж як, ну, така великокаліберна зброя, поки наведеться, поки прицілиться, вистрілить, боже, вже 2 роки пройшло, вже порядок денний змінився, розумієте? А тут ми говоримо про коронавірус. Питання в тому, я думаю, що там через рік, коли ці книжки могли би потенційно почати виходити, у нас інші якісь будуть історії. Наступні вибори. Друзі, нагадаємо, у нас в гостях Євгеній Стасіневич, літературний критик, літературознавець і радіоведучий. Поговорили вже чимало про що, але продовжимо. Що для критика важливіше? Все-таки це кількість чи якість? Кількість кого? Кількість своїх робіт. Ні, давайте про роботи. Кількість своїх критичних оглядів. Чи все-таки, щоб вони були якісними? І як критик реагує сам на те, що його, наприклад, не читають, не критикують, скажімо так? Бо ви назвали суму. Просто, що якби не сума, ви б знали, тоді б все по-іншому було. Тобто критик отримує мало. З критики я не уявляю, як жити. Я не живу з критикою. У мене був один період в житті. У вас ще не питання, то все важче стає. Бо вони такі все більші і більші. Тут можна цілу розмову про це точити. Один у мене був такий досвід. Якраз перед революцією я рік працював в інсайдері. І мені створили там умови, коли я рік просто лежав, читав і писав про книжки. По-моєму, ніхто такого більше за останні років 15 точно не мав. Ну, якось мені так пощастило, незаслужено. Але загалом критик – це робота за сумісництвом. Ну, ніхто не живе, цього неможливо прожити, ну, правда. Ну, скільки ви можете прочитати книжок? Ну, до 10 на місяць. Ну, окей, напишете ви навіть про кожну окрему рецензію. Що теж ще спробуйте кудись це віддати, бо не всім потрібна монорецензія. Багато хто хоче підбіроньки такі легкі. І, ну, навіть якщо там по тисячі за кожне, ну, 10 тисяч, ну, все, так, да? Яка історія? Ні, багато для кого це такий, тому так багато там молодих, бо це такий альтруїзм, ще розумієте? І я боюся трохи, що перегорять. Ну, типу, вони просто я їх намагаюсь когось там мотивувати і періодично, і, ну, якісь колаборації робити. Все-таки я там лекційною роботою багато займаюся, сюди з лекцією до вас приїхав, і в Києві багато читаю. Це є плюс телебачення, там, плюс радіо, плюс якась редакторська робота, плюс кураторська буває робота, як там за виставкою Ukraine Wow, скажімо. Різне, але це стягується, але і незначна частина цього літературна критика. Я би хотів писати більше, ніж пишу зараз. Я вже віддавна, десь рік, пишу вкрай мало. Ну, може, текст на місяць, а іноді так буває так, що не пишу. Я перейшов на усні рецензії, ну, це лекція. Лекція як різновид літературної критики, якщо хочете. Але, ну, такі реалії, бо якщо я сяду, мені, щоб прочитати книжку, ну, скільки треба? Ну, напружусь, ну, за 2 дні я її прочитаю. Ще день пишу, ну, 8 годин я текст пишу. Ну, от, там, 3, скільки, там, якщо вбитися, ну, 2 тексти на тиждень можна. Ну, словом, не виходить ця математика, тому на кількість тут немає сенсу йти. Тому якість, звісно. Я взагалі довго трушуся над цими текстами, коли їх віддаю, то постійно потім кажу залізти в адмінку, поправте отам іще. І мої редактори, вони мене ніжно до мене ставляться, але, по-моєму, не люблять. Бо правда, я їх змушую, я ночами їм пишу. Ну, критиків мало хто любить. Критиків мало хто знає, давайте отак. Бо щоб любити, не любити, їх треба знати. А їх не треба любити. Я чого їх? Я теж якихось письменників, яких навіть не те, що хвалю, а, ну, є, відмічаю у них якісь хороші письменницькі стратегії, продуктивні, актуальні, то їх теж можу не любити. Любов – це якесь сильне почуття, знаєте. Тут себе не кожен день виходить любити, встав і не любиш себе. А тут ще, значить, щоб критика хтось любив. Аби була інфраструктура, розумієте? Аби вони були помітні, хай ненавидять, без проблем.
проблем, але ця потрібна, ну, це середовище потрібне. Критика не найважливіша в цьому виробництві, але так само, ну, у нас є ринок, слава Богу, він піднявся, він стоїть, і дай Бог не впаде, але є видавці, письменники, так далі, якісь премії, але мають бути критики, це та ланка, без якої важко собі уявити, бо блоги, влоги на Ютубі, якісь коментарі на Фейсбуці, воно не заміняє, бо це має бути професіоналізоване середовище, це мають бути певні верстові стовпи. Ну, тобто люди з компетенцією, яким довіряють, не просто хто ти такий згори, що ти нам розказуєш. Ну, так є що сказати, ось філологічна освіта, ось магістратура, там, ось докторантура, правда, не закінчена, ось уже лекційного досвіду скільки років, ось там книжка видана. Ну, словом, у нас до сих пір ще недопрофесіоналізована ця галузь. Оцей наш цех, цешок, він недопрофесіоналізований. І завдання на найближчі 5 років таки зробити його, ну, спільнотою професіоналів, а не тих, хто на пару років заходить сюди, коли молодий, а коли розуміє, що треба вже оренду за квартиру платити на регулярній основі, іде в копірайтинг чи в сценаристику на телебачення. От створити все-таки таке якесь тривке середовище. Рецензія – це все-таки суб'єктивна думка чи намагання зробити об'єктивні висновки? Це суб'єктивна думка з намаганням зробити об'єктивні висновки. Ну, звісно, ну, тому там і підписується критик такий, то і тому це літературна критика, а не літературознавство і не історія літератури, бо це все-таки більш такі не просто академічні, ну, а й більш об'єктивні, по суті, свої дисципліни, хоча теж є там багато питань, як показало 20 століття, що є літературознавці, які там просто свої преференції тягнуть в літературу, роблять ці концепції суперпопулярними, але це їхні концепції, як концепція Ролана Барта, це концепція Ролана Барта, так само, як ще когось там, значить, Жана, там, господи, забув це прізвище так швидко. І літературна критика, там є суб'єктивність, бо це я читаю зі своїм досвідом, сижу 3 дні і читаю цю книжку. От, але це все одно, це не вкусовщина по-хорошому. Тоді це не літературна критика, а просто відгук. Ну, якийсь такий, як будь-хто може на Фейсбуці тиснуть. Тому суб'єктивний початок там є, але все одно це про експертизу. Це експертиза, це так має сприйматися. Те, що воно у нас так не сприймається, і на кожен критичний якийсь випад аргументований, часто чуєш, що це хто це говорить, і це точно проплачено, і це там ким проплачено, хоч би хтось це проплачував. До речі, питання, власне, самої літератури. Чи є серед нинішніх письменників, автори, ім'я яких може увійти до такого собі, скажімо, золотого фонду на рівні із Тарасом Шевченком, Ольгою Кублянською, Лесою Українкою, Іваном Франком? О, як ви добре сказали, гендерний баланс 2-2, я відчув його, бачите? Хвилинка. Це добре, ми почали прислухатися до гендерного балансу. Це ж важливі речі. Хтось каже, що це якась автоматика. Ні, ну добре, хай буде так. Так. Це теж довга розмова, бо є канон національний. Але потрібно коротенько, хвилинка. Є канон, він теж у нас не безпроблемний, тому що багато авторів в 20 столітті мають якийсь проміжний статус, такі як Домонтович, якісь підземні класики, Тичина той же, абсолютний геній, але в силу якихось, ну, в силу біографічних обставин, дискредитований там шкільною програмою, цими легендами, всякими жартами про нього. Ви маєте на увазі ті, хто зараз, чи вони? Сучасні. Я б не казав там про канон штука складна, а про тих, кого можуть читати за 50 років, або, скажімо, прямолінійніших, то у кого є шанс отримати Нобелівську премію. Що може бути рівноцінно Золотому фонду. От там Сергій Вікторович Жадан читав вірші. Сергій Вікторович за 20 років може отримати Нобелівську премію. Він по-всякому підпадає туди. Він і поет, і прозаїк, і пише все більше романи. Вік вони люблять під 60 такий, бо, ну, 40 – це не вік для Нобелівської премії, звісно. І він такий все одно, попри свій абсолютно щирий патріотизм, він же починав з таких лівих поглядів, а Нобелівський комітет дуже лівий насправді. І тому у нього хороші позиції, ну і він просто неймовірно талановитий автор, неймовірно. Ну і Оксана Стефанівна Забужко, куди ж без неї. Просто Ольга Токарчук уже отримала, Світлана Алєксєєвич отримала, її подруги отримали. І сподіваємося, що в третій раз, коли це око Саурона Нобелівського комітету повернеться на схід Європи, подивиться, кому б жінок-письменець дати, то помітять Оксану Стефанівну. Друзі, нагадаємо, Євгеній Стасіневич, літературний критик, літературознавець і
радіоведучий був у нас в гостях, говорили про те, чи є в Україні місце літературним критикам і літературній критиці. У виїзній студії працювали Олександр Пашненко та Юлія Коробець, власне, із спецпроєктом «Толока 2020» на проспекті Маяковського. Почуємось і побачимось на Суспільному. До нових зустрічей. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».